Що я маю з цієї станції? Вона повністю мене забезпечує електроенергією. Повністю. В період весни-літа в мене з'являються надлишки, які я спокійно продаю, скажімо так, державі. Кропивничанин Сергій Дромашко показує, 3 роки тому на подвір'ї встановив сонячну електростанцію. Її потужність – 30 кВт на годину. Каже, обладнання та установка сонячної електростанції обійшлися у 20 тисяч доларів США. На сьогоднішній день я ще не відбив цю суму, так як, ну, по-перше, в мене дуже багато власного споживання. В мене середнє споживання десь близько 400 кВт, це по світлу на будинок, плюс у мене електроавтомобіль. Но зато я не купляю ні одного кіловата. Розповідає, до повномасштабного вторгнення Росії від продажу надлишків електроенергії державі щороку заробляв до 5 тисяч доларів США. З березня 22-го року нам почали виплати робити в еквіваленті плюс-мінус 30% від того, що ми продали. Зрозуміло, що на сьогоднішній день війна. Зрозуміло, що, ну, скажімо так, не до нас, але б хотілося отримувати ці кошти. На Кіровоградщині 2700 споживачів мають у власності сонячні електростанції. Вони виробляють щомісяця 2 мільйона кВт-годин взимку і 12,5 мільйонів кВт-годин влітку. Це дані від заступника директора обласної енергопостачальної компанії Олега Соловйова. Кіровоградська обласна енергопостачальна компанія забезпечує функціонування договору купівлі-продажу тієї електричної енергії, яка вироблена станціями, сонячними станціями побутових споживачів, та оплата за надлишок тієї електричної енергії, які ці станції виробили, але споживачі не спожили. Ця програма зеленого тарифу – це державна програма, тому фінансування цієї програми забезпечується державою. Наша компанія як постачальник, вона тільки як посередник в оплаті цих вироблених кіловат-годин. Каже, нині не може назвати суму, яку держава заборгувала виробникам. Зробить це, коли гроші на оплату виробленої електроенергії надійдуть від державної компанії «Укренерго». Речниця компанії Марія Цатурян надала письмову відповідь Суспільному про заборгованість виробникам. Цитуємо. «Укренерго проводить розрахунки виключно з постачальниками універсальних послуг. Розрахунки безпосередньо з приватними домогосподарствами, які виробляють електроенергію, здійснює Кіровоградська обласна енергопостачальна компанія. У зв'язку з цим компанія «Укренерго» не володіє інформацією про заборгованість Кіровоградської обласної енергопостачальної компанії перед вказаними домогосподарствами. За інформацією Марії Цатурян, виробникам сонячної електроенергії в Україні заборгували понад 12 мільярдів 400 мільйонів гривень. Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, 2 місяці тому ухвалила рішення про скасування постанови від 26 квітня минулого року. Вона на період дії воєнного стану дозволяла частково розраховуватись з власниками домашніх сонячних електростанцій. З 30 січня держава відновила повну оплату зеленого тарифу власникам домашніх сонячних електростанцій за вироблену електрику, сказав тоді під час засідання голова комісії Костянтин Ущаповський. Ми будемо максимально стимулювати до того, щоб розвивати розподілену генерацію. Вона зараз нам дуже важлива, і кожен, навіть маленький об'єкт є пріоритетним. Сергій Дромашко каже, йому держава за зелену електроенергію винна 3,5 тисячі доларів США. Олександр Сметанко, Роман Сташенко, Юрій Мірошник, Суспільне, новини Кропивницький.